На Гадячині йдуть жнива. Про перші результати збору ранніх зернових вам розповість Євгенія Тацій. Гадячина жнивує. Збирання ранніх зернових вже наповно іде в районі. Розпочали жнива і в підприємстві «Нові мости», що в селі Лисівка. У перший день польових робіт із 780 гектарів площі озимої пшениці обмолотили 100. В господарстві 2400 тонн. Всі вони культури – пшениця, соя, кукуруза. Техніка агротрейда, будемо так сказати. Працюємо, допомагаємо два господарства в районі. Вікторія Агро і Вікторія Смолоти. Молотимо у нас, поїдемо молотити. Аграрії говорять, що цьогоріч поле дало очікувану врожайність – 50 центнерів з гектара. Працюю вже 11 рік на жандірі. На Нові мости працюю із самого їхнього заснування. Скільки в день ви можете намолотити